підлягає стратегічній екологічній оцінці, в порядку, встановленому Законом України про стратегічну екологічну оцінку. Вимоги містобудівної документації є обов'язковими для виконання всіма суб'єктами містобудування, програми господарського, соціального та культурного розвитку регіонів та населених пунктів повинні узгоджуватися з містобудівною документацією відповідного рівня. З 24.07.2021 набуває чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, номер 711. Законом вносяться зміни до наступних законодавчих актів України: Земельний кодекс України, Водний кодекс України, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, про архітектурну діяльність, Закон України про охорону культурної спадщини, Закон України про землеустрій, Закон України про відчуження земельних ділянок інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають у приватній власності для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності.